Зробити обов'язковими аналізи на алкоголь і наркотики для всіх кандидатів на найвище крісло в Україні президент оголосив, що ініціюватиме такі зміни у законі. Сам Петро Порошенко також пройшов тест. Дослідження проводили 4 медичні установи Києва, 2 приватні і 2 комунальні клініки – «Медіком Борис», лікарня швидкої медичної допомоги та наркологічна лікарня Києва. Експрес-тест не показав психоактивних речовин. Більш ретельні дослідження волосся триватимуть від кількох днів до 2 тижнів. Ранком Петро Порошенко закликав свого опонента припинити ставити умови і просто прийти на дебати. Я передбачаю, що було би добре, якби дебатів відбулося би декілька етапів. Дебати про позицію щодо ключового повноваження Верховного Головнокомандувача по програмі укріплення оборони і безпеки. Дебати другий етап по зовнішній політиці. І дебати третій етап – це є по захисту конституційних прав і свобод українських громадян. Дебати не шоу, а серйозний формат, з якого мільйони українців можуть дізнатися позиції своїх кандидатів щодо найболючіших для суспільства питань, заявив Петро Порошенко. Він також назвав пропозицію Володимира Зеленського зробити модератором зустрічі Юлію Тимошенко з невагою до самої політика та до її виборців. Дебати – це не є шоу. Я вважаю, що подібне, знаєте, зневажливе або легковажне звернення – це є неповага до політика Юлії Володимирівни Тимошенко, яка зайняла третє місце. І, до речі, неповага до її виборців. Більше 2,5 мільйона громадян проголосувало за Юлію Володимирівну. Щоб вона сьогодні була в такій ролі, яку спробував відвести Володимир Зеленський. Виборців треба шанувати. Сам президент подякував своїм виборцям і заявив, що поважає і розуміє позицію тих, хто проголосував за інших кандидатів, і пообіцяв переконати їх голосувати за нього.